вечора маленьким і дорослим. В ефірі «Корнієві казки», мене звати дядечко Корній, і сьогодні ми з вами будемо читати казки. Це дивовижно, скільки казок вигадують люди. Казки бувають про тварин, про людей, а особливо про якості людські. Сьогоднішня історія буде про лінь. Українська народна казка «Лінива дівчина». Жив собі заможний чоловік, у якого була велика сім'я. Дев'ятеро його синів виросли слухняними та працьовитими, а наймолодша ж донька – ледачою та пустотливою. Не пряла, не мила, не шила, тільки перед дзеркалом сиділа. Батько інколи сварився на неї, а-та-та, а мати захищає, не кричи на доню, вона ж у нас така маленька, і ще встигне наробитися. Так минали роки, а дівчина не ставала до роботи. Одного разу прийшли до їхньої оселі сусіднього села сватати доньку. Зраділи чоловік із жінкою, що їхню дитину заберуть, гарні люди, може й працювати навчать. Так почала жити дівчина в новій родині. Якось уранці всі повставали та взялися до роботи. Молодиця лінується, та ніхто на неї за це не свариться. О півдні зібралася родина за столом. Батько питає, хто що робив. Мати поралася в хаті, син на дворі, діти грядки пололи. А ти, невісточко, чим займалася? Питає старий. У мене немає звички працювати, відповідає дівчина. Та й не вмію нічого. Коли нічого не робила, то й їсти не заслужила. Усі смачно пообідали, а невістка цілий день голодна ходила. Наступного дня молодичка встала рано, бо голод спати не давав. Свекруха готувала сніданок і невістку не просила допомагати, а та сама взяла відро та принесла води з криниці. Під обід господар знову питає, хто чим займався. Всі розповіли, а мати каже, наша невістка сьогодні води принесла. Добре, говорить старий, дайте їй за це горнятку води. Випила бідолаха воду, поплакала, а сама думає, якщо й далі нічого не робитиму, схудну та знесилюю. Наступного ранку прокинулася дівчина до сходу сонця та й почала поратися по господарству. Сніданок приготувала в хаті, поприбирала, корів подоїла, білизну попрала. Через тиждень завітали в гості батьки молодиці. Заходять, дивляться й не впізнають доньку, така працьовита стала. «Я тепер, тату, більше ніколи лінуватися не буду», – мовила дівчина, – «бо голод страшніший за будь-яку роботу». Часто так буває, що батьки шкодують своїх дітей і не дають їм ніякої праці. Навіть коли хлопчик чи дівчинка намагаються допомогти матусі, женуть геть. Іноді навіть кажуть, іди, пограйся в телефоні. Чи вірно це, чи ні, ми можемо перевірити через декілька років, через десяток років стане зрозуміло, кого ми виховали. На цьому ставте вподобайку, підписуйтесь на нас у соціальних мережах, а я прощаюся з вами, мої працьовиті і талановиті хлопчики і дівчатка. Теплих і казкових снів після праці.